Вітаємо всіх, хто, можливо, тільки що приєднався до нашої теплої компанії. Це ефірний, вечірній ефір каналу Абос ТВ. Юлія Бруковська, я Олександр Лірчук. Юля, в нас тут поляки, наші брати. Брати вони нам чи не брати? Ну, братніші, ніж декотрі. Ніж дехто. Сусіди. Хоча поляки, можливо, так не вважають. Справа в тім, що в нас з одного боку Росія, яка колись була імперією, під ними ми були. З іншого боку Поляндія, вони теж були імперією, і ми під ними були. І це в цьому наше питання, це наша проблема, тому що ми, українці, поки що от, не були імперією. Хоча, можливо, десь місцями, знаєш, свій такий от імперський комплекс недорозвинутий. Ми, я навіть, можливо, і помиляюся, десь намагаємось компенсувати на Донбасі, ні? Не знаю, Саш, мені здається, що за часів Київської Русі, коли Ярослав Мудрий, Володимир Великий робили прям такі великі і потужні речі, а Київ стояв на перетині торгових шляхів і збивав з усіх грошенят, от я вважаю, що це, в принципі, було от трошки схоже на те, про що ти мрієш. Можливо. Без поправок Сенат Польщі ухвалив скандальний антибандерівський закон уночі, четвер, 1 лютого. От вам і суперлунія, ось вам і супермісяць, ви розумієте, на них таки вплинуло, там, десь їм там, от він. Сейм. Сейм. Імперський орел. Every day is the same. Сенат Польщі ухвалив без поправок закон про Інститут національної пам'яті Польщі, який передбачає покарання за заперечення злочинів українських націоналістів. В Україні вже відреагували. І президент з критикою виступив, і голова нашого Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. В'ятрович, який про твого Цоя улюблено так, сказав. Так. Все, тепер він не має твоєї підтримки. Навіть Сполучені Штати з критикою виступили, і Ізраїль. Тому що вони прирівняли цей закон до заперечення Холокосту. У нас дивні стосунки з поляками, звичайно. У нас є до них свої претензії. А які в нас до них претензії? Що в них смачніший сидр, що вони яблука в Китаї імпортують замість нас. От дайте на екран, будь ласка, всі знають місто Умань. Там є парк Софіївка. Я дуже полюбляю це місце, там кілька разів на рік буваю. Це от змій, офен. Англійською, грецькою мовою, змій, офіс – це змій, Софія – це Зміївна і так далі. Тому парк Софіївка. Його побудовано Станіславом Щесним Потоцьким, це відомий магнат польський. 1770 якомусь там році він почав нібито будувати цей парк. Зараз вважається, що він цей парк побудував для своєї дружини Софії, щоб вона там свої сукні вигулювала. Насправді це парк Софія. Дайте, будь ласка, ще кілька фотографій. Я впевнений, що всі ви там бували хоча б одного разу. Це не просто парк, це масонський храм під відкритим небом, тому що пан Щесний Потоцький був все своє життя, тривалий час, принаймні, головою однієї з відомих європейських масонських лож, магістром. І тут приймали в масони. Крім того, дайте нам фотографію Станіслава Щесного Потоцького. Не фотографію, а його зображення, його портрет за життя зроблений. Він на цих землях Черкащини мав 160 тисяч кріпаків. Зрозуміло, що цими кріпаками були наші з вами пращури, Юлечка, і твої, і мої. 160 тисяч. Це було не так давно. Це лише 18 століття. Зараз кожен другий або третій у нашому колективі, можливо, походить саме з тих от кріпаків, рабів, яких тримав, над якими знущався. Оце від персонаж. Саша, страшні звістки для тебе. І ми несемо цю родову травму, ти розумієш, через генетичну якусь пам'ять від наших отих кріпаків-пращурів, з якими робив що хотів оцей от персонаж. А він поляк, шляхетного роду, ти розумієш? Можливо, нам треба теж якось законодавчо заборонити ці неприємні факти з історії наших стосунків з поляками і знищити під корінь нафіг у цей парк Уманський. Розумієш? Слухай, мені дуже подобається практика світових лідерів вибачатися за все підряд. Ага. Вибачатися публічно і шукати спільних знаменників. У нас є особливі стосунки з поляками. Дайте, будь ласка, фотографію. В цьому парку є родове дерево Потоцьких. Угу. Це цьому роду 800 років. Їхні портрети їхніх пращурів знаходяться навіть в Луврі. Оце так дерево виглядає. Воно йому років 300-400, я не знаю. Воно кожного року практично горить. Вночі його хтось підпалює. Тому що приїздять поляки і підпалюють це дерево. А чому? Тому що вони цього Станіслава Щесного Потоцького ненавидять. Це ворог номер один. Він для них практично, як для більшої частини українців, Янукович сьогодні. Дайте, будь ласка, картину, відому картину польського художника, який от залишив для нас з вами цю історію. Ця картина має назву «Падіння Польщі». От Потоцький. Це російський посол. Це
польський магнат, який зупиняє Потоцької кампанію заходити в зал Сейму. Тому що там от стоять російські солдати. Потоцькі і кампанія звернулися до Екатерини II, ось її портрет. З проханням, панове, ввести війська на територію Польщі. Тому з тих пір Польща втратила свою незалежність на 200 років. Сепаратизм. І в нас теж потім у українців виникли проблеми, тому що ми колись були його польськими рабами, а стали російськими. Ти розумієш? З огляду на цю парадигму. Як все запутано. І ми з поляками оці всі моменти з нашої спільної історії ще не з'ясували. Не з'ясували. Що ти зараз розпалюєш? Ти людям скажи, які нас дивляться. Зажигаю, їхати на заробітки розжигаю. В Польщу чи не треба? Це інша справа. Ага. Хоча, знову ж таки, ви розумієте, що ж ми на останніми роками їдемо в Польщу не тільки на заробітки. Ми туди засилаємо нашу освічену молодь, яка там стає студентами. І потрошечки вони там починають українізовувати тих самих поляків. Це ж такий процес, розумієш, він в двох напрямках триває. Ми поговоримо з тобою про це сам на сам, а нам треба перерватися на пару хвилин.